Ви слухаєте подкаст «Іммігрант Порада». Це програма для іммігрантів, у якій ви дізнаєтесь поради, життєві уроки, історії успіху українців за кордоном. І зараз ваш ведучий Андрій Бойчук. Привіт-привіт, з вами Андрій Бойчук, і це сьомий епізод «Іммігрант Порада» подкасту. І сьогодні у нас двоє гостей, це чоловік і дружина, які є registered nurse в штаті Нью-Йорк. Вони двоє працюють і розкажуть вони про свій шлях, як вони приїхали в Америку, здобули освіту, здали екзамен на registered nurse, тобто на медсестру, на медбрата, і почали працювати. Це Сергій і Юля, і вони нададуть дуже багато корисної інформації, також кроків, які вам потрібно зробити, і також дуже багато ресурсів, які вам знадобляться, якщо ви хочете стати медсестрою чи медбратом в Сполучених Штатах Америки. І вся ця інформація, і всі ресурси, посилання, і також зразки резюме будуть знаходитися в нотатках під цим епізодом за посиланням iporada.com/podcast007. Так що перейдемо до інтерв'ю. Привіт, Сергій, привіт, Юля. Дякую, що ви завітали на подкаст «Іммігрант Порада» і хочете поділитися своєю професією і також порадами для наших українських іммігрантів, як можна добитися того і стати тим, ким ви сьогодні є. Перед тим, як ми розпочнемо, розкажіть, будь ласка, звідки ви приїхали з України в Америку і як іменно ви попали сюди? Привіт, Андрій. Мабуть, я почну, чи Юля, ти хочеш почати? Так. Почну спочатку. Потрапив я в Америку давно, в 97-му році. Приїхав з Полтавської області, посілок Градиськ. В той час була велика еміграція з пострадянського простору, і я був один із тих емігрантів, який попав в цю волну і приїхав сюди хвилям. Тобто, от. Це було в 97-му. Так, що ще сказати? Я також родом з Полтавщини, з міста Пирятин. Приїхала до Сполучених Штатів, цього літку буде вже 7 років. Тобто, і багато, і не так багато. Дуже цікава історія. Ми познайомилися з Сергієм завдяки нашому прізвищу. У нас одне прізвище. І одружилися. Нічого собі. Тобто вам міняти фамілію не прийшлося? Ні, не довелося. Дивно, я навіть не знав, що ви з Полтавщини, бо моя дружина також. Нові Санжари. Це селище міського типу. Ясненько. А так як ми хочемо поговорити про вашу професію, можете розказати, ким ви зараз працюєте? Я працюю register nurse. Я так теж Юля також працює register nurse. В госпіталі. Так як ви вже не перший рік в Америці, думаю, коли ви приїхали, ви не займалися, не працювали register nurse. Ким ви почали працювати в перші місяці, в перші роки в Америці? Окей. Коли я приїхав, я працював буквально на шостий день моєї імміграції в Америці. Я почав працювати на кухні, бо моя професія з України була кухар. Я вирішив використатися цією нагодою і працювати тут як тим, що я вже мав якийсь досвід і вже щось знав. Працював на кухні, мабуть, півтора роки, десь так. І в той час в мене виникла ідея, що, мабуть, треба щось робити друге. Я почав використовувати інформацію, яку я набрав за ці півтора роки, в яку галузь мені двинеться.
в якийсь момент, я не пам'ятаю коли, а я вирішив, що мені треба йти вчитися. Тобто кухар – це не моя галузь, це я не бачив перспективи для себе там. От. І коли я вирішив, що я буду йти в кауч вчитися, я став працювати офіціантом. Бо ця спеціальність в той час звільнила достатньо багато часу, щоб у мене виникла можливість йти в кауч і здобувати досвід. Вірніше, education. Education. То ви зразу почали вчитися ви стали на шлях до registered nurse? Чи ви спочатку якісь? Ні, спочатку я став на шлях освіти, скажімо так. Я зрозумів, що мені треба йти вчитися. Перед тим, ще є такий факт, перед тим, як я емігрував в Америку, останній рік в Україні я працював в dental office, dental assistant. Це був мій перший досвід, коли я зіткнувся з медициною і зрозумів, що мені це подобається, і можливо, щось з цього може вийти. От. І тобто я розумів, що скоріш всього я буду двигатися в напрямку медицини, але ще нерсінг тоді як професія не розглядалась. От. По багатьом причинам. Але я вже знав, що скоріше всього я буду в медичній галузі. Я зрозумів. А як ваша Юля доля склалася? З ким ви почали працювати в Америці, коли приїхали? Я десь на третій місяць, я працювала в сфері туризму в Україні і вирішила, що можливо буду продовжувати, але я на 99% була впевнена, що все одно буду йти навчатися. І один день я працювала тут в туристичній фірмі, я зрозуміла, що цей бізнес тут не сьогодні-завтра помре. І не те, що немає сенсу там працювати, а взагалі немає сенсу витрачати на цей час. І якби тут зовсім все по-іншому, не так, як в Україні, в цій сфері. І через два дні я пішла, здала документи в коледж після цього одного дня експірієнса. І потім моя перша офіційна робота була, коли я вже була в коледжі. Після того, як я закінчила перший семестр, побачила таку дуже класну можливість. Я була в коледжі з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 9 вечора. Тобто я навчалася фултайм, і в мене був час в коледжі десь 3-4 години, які я нічого якби не робила посередині. І я вирішила працювати тютером. Я працювала тютером 3-4 години в день. Анатомія, фізіологія, математика, хімія, ну те, що я люблю, супер. Те, що знала. Оце була моя перша офіційна робота. Два роки я працювала, поки навчалася, поки працювала. Потім працювала ще pharmacy technician. Я здобула сертифікат pharmacy technician, тому що були плани, можливо, стати фармацевтом. І працювала в аптеці також part-time, два, потім там, три дні на тиждень. Отак. Я зрозумів. Вже registered nurse. А розкажіть, будь ласка, ви коли приїхали, у вас була одна робота, сьогодні ви працюєте registered nurse, тобто медсестрою, медбратом. Люди інші, які приїжджають і працюють на, можливо, роботах не по професії або не знають, як добитися того, що, чого ви добилися, як стати тим. Які кроки цим людям потрібно взяти, щоб стати на той правильний шлях? Я думаю, що один з найбільших таких обстакл, чому люди не стають на цей шлях навчання, це мова. І люди бояться, що це дуже довго. Ну, звичайно, у кожного процес по-різному відбувається. А наскільки важлива мова? Ну, я би сказала, от у мене є багато знайомих, які реально бояться поступати в коледж, і вони йдуть там, витрачають багато часу і грошей на курси англійської мови, там, на програми, на все це. В моєму понятті для того, щоб поступити в коледж, тобі не потрібні суперзнання мови, тобі потрібно здати екзамен.
Я згодна. І це трохи різні речі. А для того, щоб здати екзамен, є спеціальні курси 2-3 місяці. Плюс ще, ну, ти маєш... Про який ми екзамен зараз говоримо? Ну, наприклад, якщо я навчалася в CUNY коледжі, в Кінсборо Ком'юніті коледж, перший коледж, в якому я навчалася, він в Бруклині знаходиться. І там є така програма Continuous Education, і там є спеціальні курси, вони десь 2-3 місяці, які готують до вступу до екзамену, це, здається, він називається ATI чи якось, в CUNY системі. А, я зрозумію. Тобто вони специфічно там є підготовка математики, reading і essay. Тобто вони такі дуже стислі, дуже конкретні, і мені насправді вони дуже допомогли, бо я поступила в коледж, я була менше, ніж рік в Сполучених Штатах. І, ну, тобто так. А, Сергій і Оля, щоб я краще зрозумів, спочатку потрібно отримати якусь освіту перед тим, як здавати екзамен на registered nurse. Як цей процес працює? Зовсім як так в загальному. Зрозумів. По-перше, я згоден з Юлією, що сама одна із самих великих проблем українських емігрантів і взагалі емігрантів це невпевненість. І ця невпевненість, вона підтримується незнанням достатньо добре англійської мови. Тобто я не вчусь, якби я знав, це такий дуже часто так можна почути, що о, якби я знав англійську мову, а я б гори перевернув. Ну це не так. Треба забути про це і починати спочатку. Треба йти і добиватися. Якщо тебе хтось хоче зрозуміти, тебе зрозуміють. Треба бути впевненими, треба приходити в коледжі, на роботи, спілкуватися. Якщо ти заінтересуєш чимось людей, вони тебе візьмуть і в каву, і на роботу. Так, питання було про... Питання в мене було в загальному, як весь процес. Спочатку потрібно отримати освіту, і потім йти на registered nurse екзамен, чи ще є якась додаткова школа, щоб вивчитись на медсестру, медбрата. Як цей в загальному процес проходить? Скажімо так, є два шляхи отримання, як можна піти на NCLEX. Перший – це отримати тут освіту, інший – це евалюювати свій диплом медсестри чи медбрата з України. Про другий шлях я NCLEX. Об'ясніть, що таке NCLEX? NCLEX – ну це екзамен на license registered nurse. Okay. NCLEX. Так, і про другий шлях я мало знаю інформації, тому що в мене не було дипломи медсестри, медбрата. А перший шлях – це іти в коледж. Тут трохи треба детальніше розповісти. Тобто є освіта registered nurse, є associate degree, є bachelor degree. Є приватні коледжі, є CUNY коледжі від міста, і є state коледжі, CUNY коледжі. Можна від початку до кінця піти в один коледж і брати там prerequisites. Тобто prerequisites – це ті предмети, які необхідні для того, щоб потім вступити на nursing програму. І в тому ж коледжі продовжувати цю nursing програму. Можна брати prerequisites в одному коледжі, наприклад, дешевшому, на nursing програму поступати в інший коледж і, ну, подавати документи там в 5-6 коледжів. Дивлячись там від бажання. І в мене, наприклад, було так. Я отримувала prerequisites, всі необхідні предмети для вступу на nursing програму в Кінсборо коледжі. І потім вже подавала документи на безпосередню nursing програму. І я на одну із них я вступила. І тоді вже була безпосередня програма. І ти її закінчуєш успішно, отримуєш диплом, і автоматично ти маєш право іти здавати оцей NCLEX, екзамен. А є різниця між цими програмами, в якому коледжі здавати, в приватному, чи в стейт, чи в сіті коледжі? І яка різниця між ними? Є. Різниця є і дуже велика. По-перше, ціна, а по-друге... Ну, ціна я розумію, але... Найголовніше, скажімо так,
найголовніша і сама основна різниця – це ціна навчання і термін навчання. З приводу престижності, як легко потім знайти роботу, це все байки, різниці немає ніякої, абсолютно. Тобто, якщо хтось думає, що він піде на nursing програму в NYU College і заплатить за неї $80,000 і потім йому буде гарантована робота, то це не є правда. Це... Тобто... Так як я зрозумів, ця програма вам дає дозвіл здати екзамен NCLEX. Так. Але де ти навчався, немає різниці, бо якщо ти його не здав, то ти його не здав, правильно? Ти його не здав. Є просто рейтинг коледжів, які вони трохи відрізняються від того, який, який відсоток студентів здає NCLEX з першого разу. Я зрозумів. І в деяких коледжах цей відсоток вищий, наприклад, ніж у інших. Але це, мені здається, це залежно від людини, бо якщо людина навіть в самому простому коледжі вчиться і стремиться до того, щоб здати той екзамен, вона може здати його. Так. Трошки інформації дам для людей, які будуть слухати цей подкаст. Тобто, щоб получити інформацію про те, як і де вчитися в коледжі, і які requirement, взагалі мати інформацію, які коледжі мають nursing програму. Треба знати, дуже важливий веб-сайт, тобто його можна зараз озвучити. Це government веб-сайт, він називається Office of Professions. Звучить він так: www.op.nysed.gov. Це буде сьомий епізод «Іммігрант порада» подкасту, і всі посилання, що Юля і Сергій нам дасть, будуть записані в нотатках. Тобто ви можете зайти за посиланням iporada.com/podcast007, і всі посилання, що всі ресурси, що нам Юля і Сергій сьогодні дадуть, ви можете знайти на тій сторінці і також задати додаткові питання в майбутньому, якщо у вас будуть. Так що, Сергій, я попрошу потім мені дати ці посилання, і я включу їх. Так, дуже детальний список і ссылки на веб-сайти. Тобто дуже зручний такий веб-сайт. Так, і ще один є веб-сайт, який теж треба використовувати. Потім я дам це. Добре. А з приводу, що таке NCLEX? NCLEX розшифровується як National Council License Examination. Я зрозумів. Окей, тоді я просто хочу повторити. Я приїхав в Америку, я хочу стати медбратом. Я йду в каледж, щоб взяти всі пререквізити. Наприклад, як ви порекомендували, краще, можливо, піти в дешевший, бо пререквізит взяти, потім перевестися, можливо, на якусь іншу програму, nurse program. Потім, коли я закінчу цю програму, я йду здавати оцей екзамен NCLEX. Так. Наскільки тяжко його здати? Просто я багато чую від людей, що його нереально тяжко здати, і дуже багато людей беруть його знову. Скажімо так, з мого досвіду, мені він не здався таким уже досить важким. Можливо, його важко здавати тим, хто не навчаються тут, а просто евалюють дипломи з України. Тобто вони не проходять цю nursing-програму. Бо nursing-програма, вона побудована в будь-якому коледжі. Вона побудована таким чином, що тобі не те, щоб ти там отримуєш знання якісь для роботи, тебе там готують до цього екзамену. Специфічно, от просто всі тести, всі лекції, вони направлені на те, щоб тебе підготувати до цього екзамену. Тобто тим, хто тут в коледжі був, то, звичайно, легше навчитися. І одна із порад, яку б я, може, порадила тим, хто з першої, другий раз не здає, то, що я робила, що працює для багатьох після здачі, після того, як закінчилась програма, наприклад, не чекати, а реєструватися як найближчим часом на цей екзамен. І дуже важливо виділити собі десь 5-6 тижнів перед цим екзаменом. Це дуже важко для людей. Сім'ї, діти, робота. Так. Це важко, але ці 5-6 тижнів треба виділити для того, щоб потім не здавати 5 разів цей екзамен.
І не читати книжки, не повторювати матеріал, а просто робити питання, якомога більше, приблизно 70-100 питань в день. Що ви маєте на увазі робити питання? Робити питання – це samples of questions, які є на NCLEX. Ці питання, таких питань є дуже багато на інтернеті, їх, звичайно, треба купити. Uh-huh. Є книжки з цими питаннями, тобто кому що зручніше. Uh-huh. Наприклад, сорс, яким я користувалася, він називається YouWorld. Ми потім, я також тобі скину ссылку. Та, мені здається, Сергій, ти писав в нас в групі на Фейсбуці про цей веб-сайт. Так, так, писав. Бо NCLEX екзамен складається з multiple choice questions і не multiple choice questions, там просто питання, ні, всі 100% multiple choice questions. Uh-huh. І fill-in теж є. Немає, fill-in немає. Yeah. Ну, fill-in, там, якщо там пару, якісь, де калькуляцію треба робити, просто відповідь написати. Uh-huh. Але це може бути одне-два питання. Всі multiple choice. І на них треба ще вміти відповідати. Uh-huh. І читання книжок перед екзаменом не допоможе відповідати на ці питання насправді. Uh-huh. Матеріал ти набираєш, поки ти все в голову, поки ти на програмі. А оці 5-6 тижнів, ну може комусь достатньо 4 тижні, 3 перед самим екзаменом, ти просто здаєш екзамен цей кожен день, але в себе вдома. Ти тренуєшся, ти постійно робиш ці питання. І от це те, що я зробила. 4 тижні десь я цим займалася, кожен день, мінімум 70 до 100 питань. Це важко. Бо це скільки часу приблизно 70 питань відповісти? 5. Це годин 5-6 день. Да. І потім ти просто приходиш на екзамен і таке враження, що це ти вже десь читав, ти це бачив, і воно тобі навіть здається, що ти не здав екзамен. Я була на 100% впевнена, що я його не здала. Я вийшла з таким от впевненістю, що але ні, таки здала з першого разу. І я вважаю, що це дуже допомагає. Оці питання кожного дня. Ясненько. А Сергій, в тебе який був експірієнс, практика здачі екзамену? Наскільки тяжко було? Які би ти поради дав? Ну, опять, як сказала вже Юля, все залежить від того, яку ти дорогу пройшов до цього екзамену. Uh-huh. Тобто, хоч не буду повторятися, але трошки зроблю все. Uh-huh. Все, якщо людина приїхала уже з дипломом Registered Nurse, uh-huh. з України, наприклад, то, скоріше всього, що вона буде намагатися добитися дозволу на екзамен якимось коротким шляхом, не заходячи в коледж. І це є велика проблема. Чого? Того, що незнання системи, незнання, яким чином ці екзамени створюються, як питання задаються, тобто недостатня англійська мова, вона, ну, інколи люди думають, ну я швидше так зроблю, чим навіщо мені там йти в коледж, там тратить час, я ж уже ж маю спеціальність, я піду там, ну що там, це ж всього-навсього медсестра чи медбрат. Да. І це велика помилка, і люди витрачають дуже багато часу, придумують якісь схеми, системи, домовляються, комусь платять гроші, щоб їм оцей екзамен організували, щоб вони отримали оцей дозвіл. Uh-huh. І коли вони попадають вже на екзамен конкретний, у них відкриваються великі очі, вони розуміють, що вони нічого не можуть зробити. Uh-huh. Бо це, ну, зовсім не те, що вони очікували. І потім вони роблять step back, ну, назад ідуть і починають все спочатку. А, ні, навірно, треба йти в коледж, навірно, треба йти традиційним американським путем. Uh-huh. Мій путь був з самого початку, тобто я добував освіту тут. Uh-huh. І на протязі всього цього шляху, як Юра вже сказала, я вчив, як цей екзамен я маю здавати, коли прийде час. Тобто, і
коли я прийшов вже до того моменту, коли я вже graduate, і моя школа сказала, що все, ти you complete, ти, в тебе є кредити, і ти можеш вже здавати екзамен. Школа тобі сама оформляє документи, приносиш там фіз, $143, мабуть, зараз це коштує. І вони посилають в Board of Education, от той веб-сайт, про який я сказав, запрос, що така-така людина має достатньо кредитів і достатньо освіти, щоб здавати цей екзамен. Board of Education відповідає, дає тобі, приходить таке письмо, і в якому пишуть, що ти можеш цей екзамен здавати, ти йдеш на веб-сайт, людина йде на веб-сайт, назначаєш собі дату, і йдеш на екзамен. Окей. Коли я прийшов на екзамен, я був занадто впевнений, скажімо так. Тобто я пройшов, цих питань було зроблено стільки, що я вже думав, що ну я не знаю, що вони там ще можуть придумати. І екзамен, він построєний таким чином цікавим. Зараз в двох словах розкажу, як так, це так, працює. Так. Я думаю, що мало що змінилося, бо це було майже 10 років назад. Юля... Змінилося тільки те, що він став складнішим набагато. Да. Навірно. Формат екзамена построєний таким чином, що там максимум 265 питань. Окей. Мінімум 75. Мінімум 75. Що значить максимум, що значить мінімум? Мінімум – це якщо ти відповідаєш на 75 питань, і ти відповідаєш достатньо хорошо, комп'ютер виключається, це тобі каже про дві речі. Перша, або ти профелов, або ти професор. Тобто ти можеш відповідати 75 питань хорошо або дуже погано, і комп'ютер розуміє, що навіть якщо ти відповістиш на всі 265 питань, ти не зможеш прописати цей екзамен, або 70 питань достатньо, щоб тебе вивести на той рівень, що ти вже прописав. Тобто йде графік, і на кожне правильне питання, коли ти відповідаєш, графік йде вверх. Якщо ти відповідаєш неправильно, він йде вниз. Якщо ти дійшов до точки, де вже нема точки, точка no point to come back, fell. Окей. В моїй ситуації що відбулося? Я дійшов до 265-го питання, а я потратив весь час, який давався на екзамен, і я так і не зрозумів, це скільки годин? Його чи ні. І перший екзамен я провалив. Я зрозумів. А скільки це часу, це 256 питань зайняло? Три години. Три години. Тобто це... Чи 3 чи 6? Ні, три. Та ні, більше ніж 3, мені здається. 6 годин. Щось до 4 годин. До 4, I'm sorry. Десь до 4 годин. Тобто на питання там трошки більше, ніж хвилина. Сергій, а дивися, ти сказав, що ти прийшов такий впевнений, що вони мені можуть задати, я вже стільки питань пройшов. Які слухай, просто чому я просто переведу. Я скористалася досвідом Сергія, він забув сказати, що до першого екзамену він готувався по книжкам. Ага, окей. Питання він теж робив. Питання він також робив, але він готувався більшу частину по книжкам. Тобто він думав, що я буду зараз повторювати, перечитувати і все таке інше. І, ну, там трошки питань, а ти здав потім з другого разу, тому що він робив тільки питання. Він не читав книжки, не витрачав на це часу. І я вже, користуючись його досвідом і з того, що розповідали люди і мої однокурсники, вирішила піти іншим шляхом. Книжки перед самим екзаменом не читати. І ти здала з першого разу? Першого разу здала.
Супер, супер. Також мене інтересує, ви сказали, треба вміти ще відповідати на запитання. І що я чув від інших людей, які здавали екзамени, що питання настільки, відповіді настільки подібні і логічні, що ти просто навіть не знаєш, яке правильне, не то, що там неправильно, неправильно, а просто яке правильніше. Можна я скажу в цьому тому. Є таке поняття як critical thinking. Що це мається на увазі? Це коли питання має 2-3, а може навіть 4, всі відповіді правильні. Окей. От. Але із всіх відповідей ти маєш вибрати найправильнішу. Це звучить трошки так странно, да? Але це так. Тобто, із-за того люди думають, що питання дуже подібні і відповіді дуже подібні, і як можна з цього вибрати. Треба знати, яка найправедливіша відповідь. І в медицині це дуже важливо, коли ти працюєш, приймати рішення по мірі того, якась послідовність має бути в рішенні. Тобто всі рішення правильні, але є послідовність в рішенні. Що ти робиш перше, коли в реальній життєвій ситуації ти маєш допомагати пацієнту, ти маєш знати, що ти робиш перше. А скажіть, будь ласка, вони вам дають ще також якусь оцінку, чи ви просто Pass здав або fail не здав? Pass or fail. Ага, я зрозумів. Тобто тільки pass або fail. Окей. Чи реально от людина, яка приїхала з України, хоче перевести, вона перевела свій диплом, евалювала і вивчила всі запитання. Ну, не можна всі вивчити, напевно, бо вони 100% інші, вони не одинакові ті, що ви чи є одинакові питання? Вони не те, що формулювання інше, але суть одна і та ж, в принципі. Ясно. Суть одна і та ж. Робочі ситуації і як ти будеш діяти в них. Тобто. Чи може людина евалювати свій диплом і, наприклад, там, повчитися рік чи два, просто вивчати ці запитання і попробувати здати екзамен? Чи це реально і чи ви знаєте такі випадки? Реально. І плюс, і ще я хотіла додати трохи інформації з приводу різних програм на nursing. Є, можна піти якби з самого початку від нуля, вчитися, брати prerequisites і потім йти на програму. А є ще інший шлях, яким проходила я. Це називається Accelerated Nursing програма. Ця програма спеціально дизайн для тих людей, у яких вже є диплом бакалавра в якійсь іншій сфері. З тобто, України чи немає різниці? Немає різниці звідки. Тобто, якщо в тебе є диплом бакалавра в будь-якій іншій сфері, там інженер, математик, я не знаю, історик, вчитель. Тобто не повинна бути медична? Ні, немає значення. Ти маєш право подавати документи на цю accelerated програму. Єдине, що тобі також треба буде взяти prerequisites. Можливо, їх буде трохи менше, тому що деякі можуть бути зараховані з твого вже диплому бакалавру. І в чому ще полягає різниця, що якщо скажімо так, якщо від нуля вчитися і отримати диплом бакалавра в nursing програми, це десь приблизно 4 роки, мінімум, скажімо так. Ну, можна там за 3,5, ну, скажімо так, в середньому 4 роки. То ця accelerated програма, вона рік або півтора. А, вау, дуже тобто велик. Тобто ти витрачаєш менше часу і грошей на це. І це дуже класна програма для тих людей, в кого є якась освіта, а у більшості з тих, хто сюди приїжджає, вже є якась освіта. Ця програма, єдине, що вона дуже інтенсивна. Не кожен може працювати, навчаючись на цій програмі. Ну, в принципі, деякі люди вмудряються все одно працювати. Але вона того варта, тому що це рік. Ясно. Сергій, а от ти не проходив цю акселерейтер-програму, я так зрозумів, скільки тобі часу зайняло, щоб пройти від початку до кінця? Ні, не проходив accelerated програму і достатньо багато часу зайняло. Спочатку я вивчав англійський. Англійський я вивчав в коледжі, тобто на курси я не ходив.
Чого в каузі? Того, що я розумів, що мені потрібно бути уже на кампусі, уже бути сфокусованим на майбутнє. І я тільки чекав того часу, коли я пройду оці всі англійські requirements, щоб мене змогли зачислювати в каледж. От. Це був Кінзборо Ком'юніті Каледж, десь я рік потратив на англійський. Як тільки я пройшов англійський цей шлях англійського, я одразу почав інтенсивно вчитися, набирати максимальне кількість кредитів, і двохрічну програму я закінчив за півтора року. Ну, тобто, все разом вийшло 2.5, бо англійський зайняв найбільше часу. Я зрозумів. Як тільки я закінчив Кінзборо Каледж, я вже казав, що нерсінг я не розглядав як спеціальність спочатку. Я думав йти на фармацевта або на PA. Це в мене було два шляхи. На фармацевта не пішов, того що збільшився час Pharmacy School, тобто вона була раніше 2 роки. В 2004 році, якраз той рік, коли я подавав документи, вона стала 4 роки. І в тій ситуації, в якій я був тоді, я зрозумів, що навряд чи я зможу 4 роки сидіти в каледжі, бо скоріше всього, працювати би я не зміг, і ну, так далі. Так далі. Я багато дуже імміграційних таких проблем, які ми всі знаємо. Друге рішення було йти на PA-програму. Я пішов на 3 інтерв'ю, тому що на PA-програму треба йти через інтерв'ю. От. Взяли на одну програму, але з одною умовою, що я мав ще вчитися у них в Pace University ще один семестр, щоб підтягнути свою англійську мову. А я вирішив, що ні, це мені не потрібно. Я так вирішив. І я пішов в Нерсинг, в Лонгаунд Юніверсіті. В Лонгаунд Юніверсіті я провчився, там двохрічна програма, але я там був 3 роки, тому що я був парт-тайм. Спочатку я почав фул-тайм, а потім став парт-тайм. Тобто все разом 5.5 десь до 6 років з англійської мови. Я зрозумів. Коли ви закінчили, здали успішно, як успішно, просто pass або fail цей екзамен, як затяжко вам було знайти роботу? Або залегко? Якщо про мене, то 4 резюме, 4 job offers. Супер. Тобто це я рахуюся зовсім. Ну, ми окей, це 2008 рік. Ситуація була трошки друга в нерсінгу тоді. Легше тоді було знайти роботу чи тяжче? Легше. Тоді був шортедж, дуже великий шортедж, який був зроблений там в 70-ті, 80-ті роки. В нерсінг не йшли багато людей, як зараз. Не платили стільки. Там, ну, багато причин було. І створився такий геп, тобто створився вакуум. Цей вакуум відчувся десь з початку 2000-х років. Okay. Тобто старі нерси доробляли вже, а нових не було. І в цей час збільшилася кількість пенсіонерів. І тобто цей геп, він заповнився в 2010 році, десь так. От. І тоді дуже важко було знайти. Зараз набагато важче знайти, але це можливо. І опять, статистика каже про те, що тобто статистика з 2014 року по 2024 рік nationwide, у всій Америці рост буде в нерсінгі 16% в цій професії, це більше, ніж average в половину, бо average десь 7%. І вони мають створити ще майже півмільйона нових робочих місць на всю Америку. О, це дуже багато, так що у всіх є шанс. Ясно. А тобі, Юля, як
Як ти знайшла роботу? Тяжко було? Мені також не було важко знайти роботу насправді. І я не поділяю думку, що зараз трошки можливо важче знайти її, ніж там 10 років назад, але не поділяю думку, що її важко знайти. Робота є, дивлячись від того, чи готовий ти їхати туди годину-півтори, і якби щоб працювати вночі, наприклад. Я з першого дня, коли я подала своє перше резюме, до того дня, коли я почала працювати, пройшло 2.5 місяці. Наскільки важливо мати хороше резюме, і наскільки важливо відіграє каледж, в якому ви навчалися, для того, щоб взяти роботу? Як я вже сказала, ім'я коледжу не має ніякого значення. Абсолютно. Нуль. А associate bachelor's degree? Associate bachelor's degree має значення. Зараз, якщо хочеться працювати в госпіталі, то я не знаю таких госпіталів, які, можливо, ще є якісь, які беруть associate degree. Вони пишуть, вони там десь пишуть, в Нью-Йорку навіть вони в своїх requirements пишуть, що ти associate degree, і на протязі там 2 років ти зобов'язуєшся поступити на bachelor програму, але насправді в реальності з associate, принаймні я не знаю таких випадків за останні пару років, що брали з bachelor, тільки з bachelor. І навіть тіньорси, от мої колеги, які вже працюють 15-20 років, вони зараз всі навчаються на bachelor онлайн, практично всі. Тобто і інше питання з приводу резюме. Коледж, резюме. Резюме має значення. Воно має бути коротким, лаконічним і по суті, і бажано на одну сторінку. Читати есеї ніхто не буде. Тобто там має бути, є багато вебсайтів, також ми можемо дати там той же самий LinkedIn, він присилає багато різних цікавих ссилок, де можна перевірити своє резюме. І, Могли ви б дати мені, щоб я в нотатки додав приклад резюме? Можливо, не ваше резюме, а резюме, яке ви сказали, що оце хороший приклад резюме. Так, звичайно. Окей, звичайно. Буду дуже вдячний. Так. Скільки в середньому заробляють медсестри і медбрати? Є статистика, опять же, статистика каже, що зараз. Так, статистика 2015 року. Median pay 67 490 доларів per year. І десь це ми кажемо nationwide, тобто на всю про всю Америку. І десь on average 32 долари 45 центів годину. Статистика це супер, а от ви маєте багато знайомих з людьми, з якими ви працюєте, чи ви можете підтвердити цю статистику, що воно так є в реальному житті? В Нью-Йорку заробітна плата, і в Нью-Йорк Стейт заробітна плата вища набагато, ніж nationwide середня. І в середньому це, якщо ти new graduate, тільки після школи, в середньому десь 75, з самого початку 80 тисяч на рік. Я зрозумів. Наскільки Каліфорнія це другий штат, у них навіть більша зарплата, ніж в Нью-Йорку. Більше розміром, вони... Да. Життя набагато дорожче в Каліфорнії. Так. Наскільки були тяжкі перші дні роботи? От ви, наприклад, навчалися, у вас не було там досвіду з України, в тебе Сергій був. Наскільки вам тяжко було перші дні працювати в лікарні? Я, чесно кажучи, не можу сказати, що мені було тяжко. Було, можливо, там десь трохи страшнувато, коли якісь безпосередні речі ти робиш для пацієнтів, але я не можу сказати, що було тяжко. Якісь труднощі були, але це, можливо, ще залежить від того, куди ти йдеш працювати. Звичайно. І я хотіла працювати тільки в госпіталі. У мене були, можливо, повезло, чи не знаю, дуже такі гарні preceptors, це ті, хто тебе навчають. І до того, як я почала працювати, було там 3.5 місяці стажування. І були спочатку лекційні курси, тобто практика
на манекенах, потім вже в госпіталі безпосередньо. Якби, і в принципі досить це навчиться цей період стажування, він тобі дає якусь таку впевненість. От якби в тому, що тобто той госпіталь, в якому я працюю, він витрачає достатньо ресурсів для того, щоб нового нерса підготувати для роботи, для того, щоб був мінімальний якийсь там страх чи труднощі. Звичайно, труднощі були там з якимсь тайм-менеджмент, бо ти ще не знаєш, тебе немає практики, ти не знаєш, що, як, куди звертатися. Ну, якось як і все. І, можливо, якісь маленькі там труднощі з англійською мовою, але труднощі в тому плані, що якби ти не вчив англійську, ти все одно це твоя second language. І ти можеш її знати з научної точки зору. От, наприклад, анатомію і фізіологію я на українській мові не знаю. От якби, а на англійській знаю. А якщо якісь розмовні, такі битові питання, яких дуже багато на роботі, ти там щось не можеш висловити свою думку досить швидко, або як би тобі хотілося. В цьому плані, можливо, якісь труднощі, але ну, за рік роботи я англійську вивчила набагато більше, ніж за 3 роки в коледжі, це 100%. Ну, практика. І не треба боятися англійської, що ти не знаєш англійську, і не треба боятися, що із-за того, що ти не знаєш англійську, тебе, можливо, не візьмуть в госпіталь. Так. Це зовсім не так. Ми живемо в такій країні, що вони хочуть, щоб ми прийшли туди. Вони хочуть, щоб ми розмовляли другими мовами. Англійську якось... Якщо ти розмовляєш іншою мовою, це такий плюс. Це більше плюс, чи мінус. І якщо твоя англійська не досконала, це тільки у людини в голові. А насправді, коли ти приходиш на інтерв'ю, вони інтерв'ю проводять дуже розумні люди, всі very educated, і вони розуміють, вони бачать тебе наскрізь. І вони хочуть, щоб ти знав українську, російську, ще якусь мову. Бо популяція пацієнтів така, що ти і там потрібен. Вони хочуть, щоб там ти був. Так. І плюс ще багато чомусь іммігрантів зациклюються на акценті. Тобто, що в них акцент, що в них там іще великий. От серйозно, в мене дуже багато знайомих, які соромляться говорити або починати. Навіть з досить нормальними знаннями англійської мови. Люди, забудьте про акцент. Це перша річ, про яку ви маєте забути. Просто. Або чесно, в мене точно такий же самий бар'єр був, тому я сміюся, бо завжди акцент, в мене поганий акцент. Але хтось мені допоміг, я вже навіть не пам'ятаю, хто перевести це негативне в позитивне. І я потім дивився, що я йду на мітінг, наприклад, я коли працював ще інженером, я йшов на мітінг, і там, наприклад, 20 людей за столом сидить. І всі 20 людей американці, і я там одна людина українець зі своїм слов'янським акцентом, таким тяжким. Але потім, коли я комусь дзвоню, я не кажу там, це Андрій Бойчук тобі дзвонить, я кажу guy with the accent. І вони зразу мене розуміють, знають і сміються, і зразу якось легше до мене відносяться. Це, тобто дивіться на це як позитивне. І також багатьом людям подобається акцент. Наприклад, мені дуже подобається британський акцент, мені подобається французький акцент. Тобто це позитивно, я рахую. Це позитивна річ, так. Ми, Юлія, Сергій, ми підходимо до кінця, але я хочу вас запитати запитання, яке мене дуже інтересує. Ви вже в цій країні довго живете. Маючи всю інформацію, яку ви зараз маєте, досвід, який маєте зараз, яку би пораду ви дали б собі тоді, коли ви лише приїхали? Або іншими словами, іншим іммігрантам, які приїдуть, що потрібно в цій країні робити, що не потрібно робити, які би такі загальні поради ви могли дати? Практичні. Скажімо так, якщо я прив'яжу це все до професії і навчання. Так, звичайно. Якби, перше, це ну, в мене такого не було в принципі там, але все одно в якійсь мірі це присутнє у кожного. Поменше сумнівів, тому що і поменше таких запитань, а якщо не візьмуть, а якщо не вийде. А якщо якщо просто відкинути, ну його треба просто забути, і його не існує. Все буде так, як ви заплануєте. І можливостей дуже багато, і ще має бути план. Не от
Якщо ви вирішили йти навчатися, то для чого? Ви маєте знати відповідь, для чого ви йдете туди, скільки часу і коштів ви готові на це витратити, і вибрати собі спеціальність в найближчий же час, і не розпилятися, бо можна брати пререквізит і на ту, і на ту, і на ту спеціальність, і 3-4 роки провести в коледжі, і так і не знати, чого хочеться. Зробити якийсь ресерч, знати, що хочеться робити, чи готовий, наприклад, ти працювати в медичній сфері, чи не готовий. Ні, то навіть і не йди туди. Зробити якийсь ресерч, які спеціальності on demand, що зараз пропонується, куди краще йти навчатися. Зробити ресерч про коледжі, де дешевше, де дорожче. Просто якщо в nursing програмі, то звичайно, краще піти в CUNY або CUNY College, де дешевше, але туди на більший конкурс. Туди набагато важче поступити. В приватний коледж легше поступити. Але якщо не виходить в CUNY, CUNY, ідіть в приватний. Не бійтеся взяти той лон. Якби не бійтеся, його виплатите. І воно того все-таки варте. І, тобто менше сумнівів і менше цих запитань всяких. А якщо не вийде, а от якщо, це відволікає, на це йде багато енергії, а час іде, і не відкладати те, що запланували, не відкладати. Бо час все одно пройде, 4 роки все одно пройде, ви щось будете робити, жити, працювати, виховувати дітей, а за ці 4 роки паралельно ви могли б вже отримати освіту. І, я зрозумів. Сергій, в тебе, можливо, будуть якісь поради? І куби ти дав самому собі, коли тільки приїхав? Ну от Юля, в принципі, вона майже все сказала, щоб я теж сказав. Тобто ще до цього хочу додати, що особливо українці, це, я думаю, важливо для українців, не витрачайте час на ресторани, не витрачайте час, свій вільний час на те, що пригнічує ваше здоров'я і можливість розвиватися і думати. А чого я кажу ресторани? Тому що є такий стереотип, українці, ну що роблять українці? Ну вони важко працюють, потім в п'ятницю, в суботу вони там йдуть, напиваються. І навіть я на роботі таке чую, скільки років я вже працюю, інколи, українці, у вас пиво добре і горілка хороша. Ну, тобто є такий стереотип. Насправді це не так. Але стереотип, він базується на чомусь. Так? І наскільки я знаю, насправді це в якомусь сенсі це правда. От. Не витрачайте на це час. І Сергій, так як ти заторкнув цю тему, я хотів запитатися далі за ваші хобі, але мені дуже сподобалося те, як ти в Фейсбуці в нашій групі раз написав, що займайтеся спортом, і це вам дасть чіткість і енергію, чіткість фокусування думати і добиватися своїх сил і енергію також. Тебе я знаю з того, як я познайомився з тобою через Ukrainian Running Club групу в Фейсбуці. Можеш в декількох словах розказати про своє хобі, про свою страсть до бігу, до спорту? В декілька словах. Спортом займаюся майже все життя. Були моменти в житті, коли я відходив із спорту, але я завжди приходив туди, обратно. Біг. Чого біг? Я і моя дружина, ми займаємося тріатлоном. Якщо люди, які знають про тріатлон, знають, що біг – це частина цього спорту. Існує такий клуб, і достатньо давно існує, майже 10 років, як називається він, Ukrainian Running Club. Це група людей, яка збирається на вихідні чи в середині тижня для того, щоб пробігти мілю, дві, три, п'ять, десять, ну хто скільки може, хто скільки хоче. І ще при цьому спілкуються
знайомляться, проводять ще час якихось других неспортивних активітів. Угу. Ми активно приймаємо участь в цій групі, і як я вже казав, не витрачайте час на дурниці, приходьте до нас, ви познайомитесь з купою розумних, перспективних, оптимістичних людей. Ви познайомитесь там і з нюрсами, як ми, і з інженерами, і з комп'ютерщиками, і ви будете мати купу позитиву. Мені подобається те, що ви ось цим клубом своїм, тим, чим ви займаєтесь, ви ламаєте стереотипи, які американці говорять: о, у вас горівка добра, у вас пиво добре. Для американців мені дуже це подобається. І також, базуючись, хто в цій групі знаходиться, у вас знаходяться такі люди, що, ну, як сказати, при хороших професіях. Тобто, я думаю, що всі ці люди, які в вашій групі, вони завдячують свій успіх спорту. В якійсь частині так, тому що спорт, він тебе організовує, він вчить якось думки, в тебе розкладаються по полицях і розкладаються швидше, і ти більш організований, в тебе кращий тайм-менеджмент, ти більше встигаєш і маєш хороший настрій ще від цього. Це дивно, але це так. На фізіологічному рівні це доведено. Я поняв. Маєте ще щось сказати нашим слухачам? Порадити, як я вже сказала, не боятися і починати чогось, і бути впевненими в своїх силах, не занижувати свої можливості в першу чергу, і ні в якому разі не слухати тих людей, які говорять, що та ні, та це не треба, та для чого це тобі, та не витрачай на це часу, та ти ж не американець, та це англійську вчити, та хто ти тут такий. Бо насправді такі люди є, ну, їх є і досить їх багато. Більше. Їх більшість, да. Да. І не слухати, як тільки починається цей такий негатив, все, закривайте уші, йдіть, пошукайте когось, хто буде налаштований на позитив. Тобто, одним словом, бути індивідуальним. Америка – країна індивідуальності. І забути оцей пострадянський стереотип і поняття, що треба бути в купі людей, не можна виділятися, як вони, так і я. Ні-ні-ні, не привозьте це сюди. Це оставте там, все за кордоном. Приїхали сюди, знайте, що ви індивідуальність, і все залежить від того, все, як ваше життя тут піде, залежить від того, що ви будете робити як індивідуальність, а не як хтось сказав чи хтось порадив. Я зрозумів. Так. Сергій, Юля, я вам нереально вдячний. Ви дали дуже багато інформації. Я знав багато про registered nurse, як здати екзамен, як поступити на програму, і також багато практичних порад для іммігрантів, як думати правильніше, що робити, що не потрібно робити. Я вам нереально дякую за ваш час, за те, що ви приділили, і всі ресурси, що ви нам надали, будуть в цьому епізоді в нотатках. Це iporada.com/podcast007. Ще раз вам дуже дякую. Па-па. Па-па. Нема за що. Все добре. Вау. Нереально багато Юлі і Сергій надали інформації практичної, кроки, що потрібно робити, що не потрібно робити. Також дуже багато з практики і з досвіду розказали нам. Так що, якщо ви бажаєте стати на цей шлях і отримати освіту registered nurse, я рекомендую прослухати цей подкаст, можливо, ще декілька раз, записати, занотувати всі кроки і також скористатися всіма ресурсами, які вони порекомендували і мені дали. Всі ресурси можна знайти за посиланням iporada.com/podcast007. І також, будь ласка, поділіться цим епізодом з іншими людьми. Якщо ви знаєте, що хтось з ваших знайомих чи друзів хоче вивчитись на медсестру чи на медбрата,
і не знає, як, або, можливо, в них є складності, вони не можуть здати екзамен, поділіться цим епізодом з ними, щоб їм було легше. А також за посиланням iparado.com/podcast007 ви можете залишати додаткові запитання Юлі і Сергію. Так вони зможуть вам відповісти і надати більше інформації, якщо у вас вони будуть. Це епізод 7 «Іммігрант Порада» подкасту. З вами був Андрій Бойчук. До нових зустрічей. Па-па. Дякую, що слухали подкаст «Іммігрант Порада». Більше цікавого на www.iporada.com/podcast.